центром інформації про права людини та патрульної поліції. За підтримки фонду відновлення ми займаємось реалізацією такого глобального всеукраїнського проєкту з розвитку ком'юніті полісінг в Україні. Ком'юніті полісінг – це насправді практика не нова для цивілізованого світу, але нова для України. Вона означає розбудову партнерських відносин між поліцією та представниками громадськості. Саме направлений на роботу з громадами, на роботу з активістами, на реалізацію спільних проєктів для користі громади. Саме успішним нашим проєктом – це «Шкільний екстерполіці», який був реалізований у 4 пілотних містах – Київ, Одеса, Івано-Франківський, Львів. Скажімо так, сформували відповідну нормативну правову базу для того, щоб наші шкільні офіцери змогли спокійно йти в школи, так, знали, що їм робити, як їм робити, як спілкуватися. Спільно з Міністерством освіти були розроблені відповідні методичні рекомендації по урокам для дітей від 1 до 11 класу. І з цими уроками вони йдуть в школи, тобто з кожним офіцером закріплена школа. На жаль, ми зараз ще не покрили повністю все, тому що це тільки пілотний проєкт в місті Києві і ще в трьох містах – Одесі, Івано-Франківську і Львові. От. Але зараз цей проєкт у нас пілотний закінчується. Ми маємо проаналізувати всі результати, отримуємо анкети від шкіл, від батьківських комітетів, тобто зворотний зв'язок. Ми хочемо почути, можливо, щось, якісь пропозиції для того, щоб покращити щось десь. От. І за результатами цього аналізу ми плануємо поширити цей проєкт на територію всієї України, от, залучити більше фахівців туди. Принаймні, наразі зараз дуже гарні відклики звідти, тобто і від батьків, і від викладачів, вчителів, від дирекції шкіл, від міської влади. Тобто нас підтримують, всім подобається, і нашим шкільним офіцерам також подобається, тому що ми розуміємо, що ми готуємо наше молоде покоління. Це той результат, який нам дасть можливість, да, дивитися в майбутнє вже через 5-10 років. Тобто трошки почекати, але ми бачимо вже результати зараз. Тобто діти там звертаються до батьків, просять пристегнутися пасками безпеки, або мама, тато, не йди на червоне світло світлофору. Тобто такі речі маленькі, але вони дуже важливі для кожної родини, для кожної людини. Поліція взагалі працює для того, щоб задовільнити потреби суспільства і зрозуміти, які ж потреби у цьому суспільстві. Ми не можемо, якщо ми будемо сидіти в офісі або не спілкуватися з людьми. Тому саме дуже важливо постійно спілкуватися, співпрацювати з громадськими організаціями, для того, щоб зрозуміти, на що нам потрібно звернути увагу, що треба покращити і у своїй роботі, і що треба покращити у місті. І також дуже важливо, щоб люди були більш свідомими, щоб їм не було байдуже, тому що якщо кожен буде думати, що ось там якісь проблеми є з шкільною роботою, я не буду звертати уваги, що вони зміниться. Потрібно подавати свої пропозиції і до поліції, і до міської влади. Тому ми працюємо над тим, щоб діти і люди вже ставали свідомими, активними і співпрацювали з поліцією. Ми відкриті до пропозицій, ми готові розглянути, ми готові вислухати кожного. У нас, як вже Катерина сказала, у нас є офіс, так, у нас є відділ відповідний. Дякуючи нашому керівництву, вони зрозуміли, що такий відділ дасть змогу. Ми, як знаєте, ми як зв'язуюче звіно між людьми, так, офіційним органом. Тобто нас розглядають вже як друзів, до нас йдуть на зустріч, нам пишуть, до нас приходять навіть у відділ, в кабінет приходять до наших, є дні відкритих дверей в управління патрульної поліції по містах. Люди знайомляться, вони розуміють, що це те, що біля них, і те, де вони можуть отримати, ну, скажімо, забезпечити свою безпеку не просто на папері, десь на словах, а там, де вони можуть отримати реальне вирішення своїх проблем. Це для нас саме головне. Вирішити ці проблеми разом з громадою, разом з активними жителями, і намагаємося всіх запросити, так, щоб, ну, ми відкриті. Ви всі можете мені писати на першу і другу емейл-адресу. Всі ці запити, я дивлюся, завжди відповідаю і завжди ми відкриті для того, щоб просто зустрітися і зрозуміти, чим ми можемо бути корисні, чим ми можемо допомогти людині чи будь-якій організації. Інформації про права людини, така є організація.
організація, роль якої сьогодні, власне, донести до громадськості спільно з патрульною поліцією, що існує такий, така концепція взаємодії громадськості з поліцією, яка називається «Ком'юніті полісінг». От, власне, сьогодні ми принесли разом з собою такі брошури, які пояснюють, що таке «Ком'юніті полісінг», як громада проактивно спільно з поліцією може реалізовувати проекти, направлені на розбудову безпечної громади. І, власне, ми тут показуємо в іншій брошурі, представляємо 7 навчальних кейсів для різних громад про те, як вже в Україні досвід реалізації є, різних дуже проєктів, власне, які реалізовуються спільно з поліцією і міською владою. Тут ви бачите, наприклад, є курси жестової мови для поліцейських. Є в нас дуже цікавий гендерний клуб «Дніпро» в місті Дніпро, реалізовує курси самооборони для жінок. Та? Тобто всі проєкти, які реалізуються, вони дуже різнопланові. І ми таким представленням хочемо показати, що не обов'язково потрібно брати якийсь готовий формат для реалізації. Тобто, власне, громада може сама подумати, яка їй найвища потреба, які її пріоритети, і зайнявши проактивну позицію, спільно з поліцією, з своєю патрульною, реалізувати якийсь проєкт, який буде направлений на розбудову безпеки в своїй громаді. Це може бути освітлення, це може бути, не знаю, там якийсь проєкт, який направлений на те, щоб, не знаю, більш безпечні дороги були. Тобто вони дуже різні, але суть у тому, що оця формула взаємодії, коли є патрульна поліція, чия діяльність орієнтована на громаду, є проактивна позиція власне громадської організації або окремої територіальної громади, і є міська влада, і власне саме така взаємодія підвищує шанси на кращі результати по безпеці в регіоні. До нас долучитися можна дуже з різних сторін. З одного боку, ком'юніті поліція реалізовується саме з боку поліції, тобто в них є, наприклад, дуже цікавий проєкт, я думаю, вони розповідали, це шкільний офіцер поліції, або в них є в кожному місті існує відділ зв'язків з громадськості, куди громада, власне, може звернутися. Є ще фонд відродження, який час від часу оголошує різні грантові програми, тобто можна податися на цей грант. Або просто спільно, тобто прописавши власний проєкт, звернувшись до місцевої влади і до поліції, можна, там, і долучивши, наприклад, якихось представників бізнесу у своєму регіоні, можна реалізувати власними зусиллями такі проєкти. Тобто це не означає, що обов'язково потрібно якісь кошти залучати донорські, це означає, що ви, власне, самі по собі маєте бути мотивовані і, ну, добре прорахувавши проєкт, можете щось добре реалізувати.